Віковічні колядки на многі літа. Любов до українських обрядових пісень, звичаїв, традицій, духовної музики об'єднала під мистецьким крилом колядників-щедрувальників з Прилуччини, Ніжинщини, столиці України. У цьому році Сухополов'янська громада стала ідейним натхненником та дала старт різдвяним фестинам. Мета єдина ключова – дійсно наші народні традиції, їх прославляти, щоб дійсно наше молоде покоління долучалося до таких заходів, щоб наші славні українські традиції, вони процвітали. Культурно-мистецький захід відбувався на Соборній площі та у духовній перлині Стрітинському соборі Густинського Свято-Троїцького монастиря. Серед учасників – як аматорські колективи, так і професіонали. Наймолодшому вокалісту – 4 рочки, найстаршим – вже за 70. Ми запросили сюди сьогодні з нами разом, приймають участь колективи Молодівицької об'єднаної громади, Линовицької об'єднаної територіальної громади, Ніжинської та інших. То це також для нас є важливим. З міста Прилуки присутні також колективи художньої самодіяльності. Колядки Щедрівки просто неба зібрали чисельну кількість шанувальників народного українського. Мені подобається, класно. Чим подобається? Позитивно якось. З українською тематикою, да, наша народність, це ж наші традиції давні. Я рада, що таке є. Сьогодні прийшов на різдвяний фест, дійсно свято народне, я б сказав би все народне. Українці така нація, що святкувати, як і працювати, так і святкувати вміють. Тому настрій супер, хочу побажати всім суперського настрою, щоб усе, що задумалося, щоб все збулося, і всіх з різдвяними святками. Свята завжди радують людей, натхнення нам дають на дальшу працю, тобто дуже задоволені. Погода не співпала якраз із святами новорічними, тобто дуже-дуже задоволені. Дуже гарний фестиваль, започатковуємо наші українські традиції. Всі прийшли сьогодні з чудовим настроєм, чудовими посмішками, тож я хочу побажати в ці дні всім людям доброго здоров'я, Божого благословіння і щоб всі жили в мирі і в злагоді. З гарним настроєм, бажанням донести до земляків красу українського слова, української пісні, готуються до виступу учасники фестивалю. Хтось повторює вірш, а хтось репетирує улюблену Щедрівку. Я коза периста, маю років 300, всім рідним краю бажаю врожаю, святом вас вітаю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Настрій дуже гарний. Хочемо побажати людям здоров'я, натхнення, щоб над нами було мирне небо. В любу погоду, щоб був сонячний настрій. У рамках різдвяних фестин також просто неба працювала резиденція добрих справ. Її мета – об'єднати людей навколо проблеми, яку неможливо вирішити наодинці. Долучити до проєкту благодійності «Врятуй сердечко». Вирішили допомогти діткам. Бідні дітки хворіють. Кожен має допомогти хоч чим-то. Рятувати наших діток. Кожен з колективів продемонстрував високу виконавську майстерність. Вклали душу і в виконання народних різдвяних пісень, щедрівок, колядок і в християнські духовні мотиви. Найпотаємніші струни душі затронув виступ спеціального гостя фестин – студії по підготовці акторських кадрів при Національному заслуженому академічному українському народному хорі імені Григорія Вірьовки. Ми приїхали в чудове місто Прилуки з колядками, з щедрівками. Ми привезли чарівну молодь, яка продовжує українські традиції. Ми співаємо всі автентичні пісні, обрядові пісні. Дуже важливо співати так само колядки, щедрівки, тому що це
Це наша культура, і ми її зберігаємо, примножуємо, додаємо щось свого. Весь світ співає, Україна – це дуже співоча нація. Відповідно, ми намагаємося відроджувати і підтримувати наші традиції. Наша українська пісня, вона пробуджує наш український дух, нашу національну свідомість. По закінченню фестин керівництво Сухополов'янської ОТГ вручило кожному колективу-учаснику диплом та сувенір «Янгол» як теплу згадку про різдвяні фестини. Хотів би, безумовно, подякувати організаторам, хто сприяв у проведенні. Це товариство «Ресурсагро», керівник Марусенко Микола Володимирович, товариство «Прилуцький хлібодар», керівники Людмила Миколаївна Супруненко, Микола Іванович Супруненко і керівництво Прилуцької дослідної станції Олегу Володимировичу Піщенку. Ну і також висловлюю подяку ідейному натхненнику, першому заступнику Тарасенко Андроніки Володимирівні і нашому центру дозвілля за організацію даного заходу. Хай Бог вас береже, хай буде в ваших сім'ях, в ваших домах злагода, здоров'я, щастя, щоб ми всі з вами жили в мирі, в достатку. І все у нас буде добре, тому що ми того варті.